Книгарний ранок продовжується і нагадуємо, що сьогодні міжнародний день дитячої книги, і саме тому ми сьогодні не могли обійтися без Ірини Мацько, яка спеціалізується на дитячих виданнях, мама двох дітей і просто хороша людина, яка окрім того, що стала, окрім цього всього, стала ще й співорганізатором правильно проекту для дітей із вадами зору. Саме про цей проект сьогодні ми і поговоримо. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, отож, насамперед, хочете дізнатися більше про цей проект, в чому взагалі полягає суть цього проекту? Ну, взагалі, проект дуже такий масштабний і дуже хороший, називається «Почуй мене серцем». І це проект, який, так, це проект, який зібрав дуже багато ініціативних людей, організацій. Це міська ЦБС, в якій недавно відбулася ця акція, і був в нас гість з Луцька Віталій Ткачук, який передав книги, надруковані шрифтом Брайля. Далі у нас є також міська просвіта, і вони теж долучилися. І ну, студія «Іриска», де відбуваються зараз заняття з дітками, власне. І оцей міні-проект для дітей називається «Історії тих, хто бачить серцем». Ми пишемо з дітками. Тобто, окрім казки. Великого масштабного так, проекту, він ще має такі маленькі підпроекти. Просто, так, підпроекти. От, і ми вже так на завершенні написання цієї спільної такої історії, історія про байдужість. І ми її разом вигадуємо з дітками, які слабозорі і не бачать. Далі ми плануємо цю історію озвучити разом з дітками із театром Мельпомена в Медіалаб з Оксаною Ртушняк. І далі надрукувати цю казку якби шрифтом Брайля так. Також книжечкою передати в міські бібліотеки і ще так, щоб ну, додати ще ваги і ще щось зробити для цих діток. Хочемо озвучити підручники і книги для позашкільного читання також. І в цьому нам дуже допоможе соціальна ініціатива «Єднання поколінь». Вони будуть озвучувати, власне. І Леонід Олексійович Бицюра, відповідно, з цим фондом. Пані Нелю, чому зацікавила вас ця тема? І наскільки вона актуальна є для Тернополя? Скільки дітей з вадами зору, слабобачачих, так, в Тернополі? Чи не володієте такою інформацією? Такою статистичною інформацією я не володію. Зараз дітей займається 6-8 приблизно, так їх приходить. Можливо, є ще, але ну, можливо, не проінформовані, але ми намагаємося якнайбільше давати інформації про те, щоб приходили. Тому що я так бачу, що проект на цьому не завершиться. І майстер-класи будуть відбуватися і в бібліотеках, звичайно. Бібліотека номер 8, вона виграла грант, і вона спеціалізується на дітках і дорослих, які мають якісь певні порушення. І бібліотека номер 4 для дітей також буде приймати. Ну і в студії «Риска» також будуть відбуватися майстер-класи. Оскільки ну, основний такий якби меседж, який хочеться між суспільством донести. Поширити, донести, що ці діти, дорослі, вони є звичайними людьми в нашому суспільстві, і це не має бути щось таке, що от вони такі, а ми інші. Це мають бути просто можливості для всіх, і ми хочемо ці можливості більше їм якось ну, надати, напевно, показати, тому що в нас зараз суспільство трошки таке зорієнтоване тільки на тих, хто мають безмежні, в принципі, можливості, можуть все, а треба надати всім можливості, і тоді не буде от такої різниці. От, і, власне, тому ми із дітьми проводимо. Майстер-клас був у нас гончарства з гончарнею Руслана Друка. Була в нас лялька-мотанка, майстер-клас від Людмили Павлової. І робили ми рамочки там з камінчиками від Наталі Грицаєвої. Можливо, буде валяння, там малюнки ручками. Тобто все, що вони можуть, їм можна надати. Отож, так, от ми знаємо, що ви організовували вже заходи так, для діток із вадами зору. А от які в них враження, які відгуки?
Ну, взагалі, ця ідея ж зародилася тому, що писати казки з дітьми, які бачать, це, звичайно, класно, все. Але от ці діти, вони, мені здавалося, що в них, можливо, ще більший десь внутрішній світ. Хоча, напевно, що ні, напевно, незвичайні діти. І я дуже хвилювалася, коли ми починали, тому що, ну, якось я не є психологом, я не є фахівцем в роботі з, ну, напевно, з певною категорією діток, там, людей. І чи я впораюся? Але насправді вони звичайні діти, в них емоції ті самі, вони фантазують, вони думають, як там ця героїня наша головна, що вона буде там робити, як вирішити оце питання, питання дуже важливе, байдужості в нашому суспільстві взагалі. Ну, тому що першочерговою було завдання написати казку про те, як взагалі все зло з землі зникло. Але ми вирішили, що не це головне. Головне – забрати байдужість. От. І вони включаються, вони фантазують, вони, кожен додає якусь свою думку, що з цим робити. І це звичайні діти. І дуже класно, що вони, можливо, забувають, а можливо, вони в цьому знаходять ще якийсь от, ще якусь реалізацію. Тому що мені батьки говорять, що вони вдома приходять і щось там ще додумують, дофантазують. А от давайте ми так, а давайте ми інакше. Можливо, самі щось вигадають. Це дуже добре, як на мене. Пані Ірино, от ви, напевно, спілкуєтеся з цими дітьми. Чи, можливо, у них були якісь нарікання стосовно того, що їх ображають в школі, тому що прийнято вважати, що вони не такі, як всі? Чи є якась така проблема в Тернополі? Ну, такого, щоб нарікання я не чула, можливо, мені просто ще не говорили цього. Це більше, напевно, батьків потрібно питати. Те, що, можливо, ображають, ну, є таке у нашому суспільстві, напевно, не тільки в нашому, і здорових ображають, і або просто не таких в чомусь, неважливо, чи це вади по здоров'ю, чи просто в чомусь іншому. От, і це, ну, це проблема нашого суспільства, яку потрібно помаленьку якось переживати, виправляти і доносити до дітей, що ми маємо один до одного бути толерантними. Ну, це проблема дуже гостра зараз. А яких спеціалістів ви долучаєте до свого проекту, окрім того, що ми вже згадали про майстри, так, можливо, психологи також якимось чином долучаються до проекту? Наразі ні. Наразі з психологами ми не працюємо, хоча проект, взагалі, оцей міні-проект, так, в великому проєкті, почує мене серцем, він мав на меті 4 заняття, за які ми мали вигадати казку. Все. Ну і далі вже озвучити, там надрукувати. Але коли ми почали, відповідно, захопилися, долучилося багато людей, які допомагають. Вже переслали нам подаруночки від ігротеку для цих діток. Можливо, це теж їх зацікавить, бо це такий натуральний матеріал, і там можна там і рахувати, і щось творити з цим. І багато ще таких ідей накидали, з якими ми будемо тепер працювати. І психологи так само хочуть далі. Тобто, я так думаю, що це просто буде продовження. І оцей великий проєкт, ну, якось оце все втілить. І в бібліотеках, і в студії, і з дорослими, і з дітками. Я думаю, що це буде такий рух. Стосовно книг шрифтом Брайля, як вони будуть організовуватися, так реалізовуватися, хто цим буде займатися і де їх, коли їх можна буде побачити, як вони виглядають взагалі, бо, можливо, наші телеглядачі не всі знають, як виглядають, що це, візуально, чому специфіка, як це виглядає. Чому специфіка цих книг? Ну, візуально вони виглядають великою книгою. Так. Товстою книгою, оскільки там текст надрукований спеціальним шрифтом, який є такий об'ємний. Відповідно, слабозорі і незрячі вони читають руками. Тактильно. Так. От, і от, звичайні білі аркуші з випуклими тими такими буквами їхніми, цим шрифтом, і все, і обкладинка. То сюжет цих книг саме той, який вигадали діти? Чи? Ми будемо друкувати той, який вигадали діти. Для того, щоб інші діти почитали, що ці діти вигадали, і, можливо, це їх надихне. І цим дітям, щоб вони бачили своє втілення от того, що вони вигадали вже в книжці, і в аудіозаписі. І, ну, я думаю, що це буде така, якби, ще одна можливість для них десь себе реалізувати.
А от скажіть, чи багато людей долучається до вашого проєкту, от які хочуть допомогти, або ж можливо зараз дивляться телеглядачі, а от і от виникла думка, хочемо долучитися до Ірини Моцької. Яким чином? Долучитися дуже просто. Ну, в основному це долучаються волонтери, так? Які, тому що проєкт, звичайно, є безкоштовним. Олександр Хома нам дуже допомагає. Я знаю, що він у нас часто їсть. Завтра буде. Завтра його чекаємо з розминкою. Так. Далі от соціальна ініціатива «Єднання поколінь», вони будуть озвучувати, і там буде такий цілий цикл. Ви знаєте, що вони зараз вже працює, і Медіалаб працює над тим, щоб озвучувати казки. І вони і для, знову ж таки, це для всіх, так. Для слабозорих, для неслабозорих, для всіх діток. І це дуже класно, що в нас от є такі проекти, які вже будуть для загалу, не потрібно там розділяти, що це для цих, а це для інших. Ще хто долучається, ну, майстри, звичайно, запрошуємо. І ще ми відкриті до пропозицій, тому що, можливо, ми не все знаємо. Ідеї, так, є якісь ідеї, чим можна їх залучити, як можна ще там покращити, напевно, що дати їм якісь ще можливості. Будь ласка, ми відкриті до спілкування, і можна звертатись в бібліотеки, можна звертатися в просвіту, можна звертатися до мене особисто. Ну, тобто, нас багато. Це дуже добре, що в Тернополі нас багато, і така от спільна справа об'єднала. А ось як саме долучалися, як саме до вас зверталися батьки з дітьми слабозорими або тими, що не бачать? Ну, взагалі, це почалося з того, що до мене в студію приходила мама, яка має дитину зрячу, і в неї є слабозора дитина. І ця дитина, яка зряча, вона займалася в студії в мене, і ми говорили з мамою, що от іншу би теж хотіли зайняти, а нема чим, немає настільки, більше в Тернополі немає, стільки можливостей, де би могла дитина займатися, яка слабозора. І ця думка така прийшла, от давайте ми почнемо писати казки. І вже от з мамою ми почали, ну, оскільки вони спілкуються більше, вони десь мають якісь спільні такі зустрічі ну, відносно, з іншими мамами. Так, з іншими мамами. І вона вже якби підтягнула, допомогла трошки з організацією. І зараз дуже гарно. А яким чином ще можуть інші мами до вас звертатися? Це куди саме? І це може бути, як ви вже зазначили, будь-хто, так? Так, так, звичайно. Це може бути будь-хто, і знову ж таки, можна прийти в бібліотеку, можна прийти в студію, можна прийти в освіту, в просвіту до Наталі Турчин. Ну, тобто, дуже багато можливостей. Ми вам дякуємо, що завітали до нас у студію. Дякую вам. Справді, робите добру справу, нам приємно, от, і приємно, що люди долучаються, от, і хочемо побажати, знову ж таки, лише вдалих проєктів, так, от, щоб ви продовжували втілювати разом інші проекти із нашими дітками. І, звісно, бажаємо вам хорошого та вдалого дня. Так само ми і бажаємо всім нашим телеглядачам, які вже поспішають так на роботу і яких просто чекає сьогодні сонячний, яскравий і, звісно, хороший день.